Під прапорами України та Європейського Союзу на Херсонщині урочисто відзначили важливу та довгоочікувану для всієї країни подію – вступ в силу угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз. Дата 1 вересня цього року увійде до сучасної історії України та стане початком звершень, на які так довго чекали та боролись. Саме цієї суботи в Україні урочисто відзначили важливу та довгоочікувану подію – вступ в силу угоди про асоціацію Україна-Європейський Союз. Чимало урочистих заходів відбулося і на Херсонщині. Так, до обласного центру в рамках підбиття підсумків 4-го Балтійсько-Чорноморського форуму завітав надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Янукович. Пан Маріус у своєму виступі зазначив, впевнений, що розпочата співпраця матиме конкретні результати вже найближчим часом. Це виражає нашу солідарність, нашу підтримку Україні і теж Херсонської області, яка є на межі з окупованим Кримом. І частина цього візиту теж буде присвячена кримським питанням по Криму, по правам людини, про захисту прав людини, всіх народів, які проживають в Криму, і в тому числі кримських татар. Балтійсько-Чорноморський форум тричі відбувався саме на Херсонщині. І завдяки протоколу про наміри між Херсоном та литовським містом Клайпеда, цьому році перша частина заходу відбулася саме у Литві. Для підбиття підсумків другої частини делегація із високих та поважних гостей завітали до Херсона. Велика честь участвувати тут. Быть здесь и видеть то, что Украина делает, какие Украина делает шаги для своего будущего и для своего утверждения как европейской страны. И в этом мы всегда сопутствовали ее, всегда помогали, и мы сами прошли через этот путь, я имею в виду Литва, мы тоже когда-то имели такой старт, и этот старт был путь к этому финишу, к окончательной цели быть в Евросоюзе, нам помогли другие европейские страны. У свою чергу, очільник області Андрій Гардієв зазначив дуже приємно, що Херсонщина стає все більш привабливою для іноземних партнерів з точки зору інвестицій та економічної діяльності. Тож, очільник області має надію, що це лише початок плідної співпраці між Литвою та Херсонською областю. Україна потрібна Європі, що Європа так само і нам потрібна, і що той кордон, який у нас був колись на Заході перед з Європою, він сьогодні переноситься на Схід, де вже йде межує з країною-агресою, з Росією. По закінченню всіх урочистостей херсонці та гості із Литовської Республіки яскравою ходою пройшли центральними вулицями міста на відкриття свята європейської музики – фестивалю «Крок у майбутнє».